простір широких можливостей. В Івано-Франківськ завітав мобільний павільйон «House of Europe». Це майданчик для обговорення та реалізації різноманітних ідей під егідою Європейського Союзу. Представники програми стверджують, протягом місяця будь-хто охочий може прийти сюди на площу перед Білим будинком та дізнатись про більш ніж 20 проєктів з навчання, стажування, нетворкінгу та професійного обміну. Поки павільйон тут знаходиться, ми запустимо нову хвилю відкритих конкурсів. Тому ви можете поглянути на них, цікавитися різними аспектами програмних менеджерів. Ви можете зустріти їх тут, обговорити конкретні питання, які вам досі не зрозумілі, та отримати необхідні поради. Програма сфокусована на 6 основних сферах – культурі та креативних індустріях, освіті, медицині, соціальному підприємництві, медіа та роботі з молоддю. Особлива роль відводиться співпраці українських професіоналів та їхніх колег з Європейського Союзу. Планується воркшопи зі скетчингу, з розробки шрифту для Івано-Франківська, по коміксу також буде воркшоп по сторітелінгу, воркшоп по подкастам. Воркшопи передбачають попередню реєстрацію, можна знайти на нашому сайті, оскільки вони проводяться в приміщенні, і ми дотримуємося всіх карантинних вимог. Решта заходів вони проводяться на відкритому повітрі, тому реєстрація не потрібна. Це, власне, і кінопокази, і публічні дискусії. Це є дискусія з засновником, наприклад, «Юкрейнера» Богданом Логвиненком, дискусія з Юрієм Андруховичем, Тарасом Прохаськом, Романом Малиновським. Мобільний павільйон до міста привезла команда програми «House of Europe» спільно з платформою «Тепле місто», яка перемогла на відкритому конкурсі з-поміж більш як 150 інших учасників. «Тепле місто» прагнуло об'єднати бізнес, тобто активних людей, які вже змогли досягнути певних речей, там побудувати власний бізнес. Громадянське суспільство, тих небайдужих, хто щось прагне змінювати. І владу, ті, в кого є найпотужніші важелі для змін. І в основі цього об'єднання саме те, щоб люди розуміли одне одного, замислились над тим, що хочуть вони робити, що хочуть змінювати. Це про активність. Активна громадянська позиція є там основою, щоб щось змінювалося. І от тут суспільство будуть активізувати. Офіційне відкриття павільйон відбулося під акомпанементом відомого українського етногурту «Даха Браха», який вперше дав концерт в Івано-Франківську «Просто неба». На відкритті павільйону також був присутній міський голова Руслан Марцінків. Він переконаний, ця програма дозволить вийти Івано-Франківську на нові рівні в економічному та культурному розвитку. Ми дуже тішимося, що такі європейські проекти не бояться, вибирають ці площадки і дають можливість спілкуватися. А найкраще спілкування – це дійсно для розвитку креативної економіки. І ми тішимося, що сьогодні Франківськ є одне з передових міст щодо креативної економіки. І ви побачите протягом декількох тижнів, скільки буде дискусій, скільки ми ще разом можемо зробити. Діятиме мобільний павільйон до 3 жовтня з вівторка по неділю. Вхід на всі події вільний. Детальний розклад можна знайти на сайті Дому Європи або ж на офіційній фейсбук-сторінці «House of Europe» в Івано-Франківську. Максим Беприк, Віталій Магалатій, телеканал 402.